Високоповажний пане віце-канцлере, шановна пані амбасадор, шановні колеги, з приємністю згадую свій минулорічний жовтневий візит у місто Берлін, участь у українсько-німецькому бізнес-форумі, міжнародній експертній конференції з відновлення, реконструкції, модернізації України, а також нашу з вами зустріч і нашу розмову. Хочу подякувати вам за вашу підтримку. Також привітати вас сьогодні в місті Києві і продовжити наш діалог. Я знаю, що вчора ви мали можливість мати зустріч з президентом України, відвідати Чернігівщину, своїми очима побачити наслідки російської агресії, російської присутності, окупації України. Страшні речі. Звичайно, вони залишають емоційний відбиток, але я хочу ще раз подякувати вам за те, що ви знайшли цю змогу і особисто відвідали звільнені території, побачили все, що там відбувається. Звичайно, в військово-політичному вимірі ситуація в Україні залишається складною. Попри те, що Путін програє війну, він не відмовився від своєї мети знищити Україну, знищити демократичні цінності, продемонструвати світу, що автократія має силу і має переваги над демократичними цінностями. Тривають запеклі бої за Бахмут, Авдіївку, Кремінну, в Донецькій, Луганській областях. Продовжується терор мирного населення, але Україна не збирається здаватись. І за підтримки партнерів, за підтримки Німеччини ми точно переможемо. Ми готуємося до весняного наступу, контрнаступу. І ми всі глибоко переконані в тому, що ми звільнимо наші території і будемо мати підтримку наших партнерів. Vielen Dank, sehr geehrter Herr Prime Minister, lieber Dennis, liebe Ministerin, liebe Julia. Danke, dass Sie sich die Zeit nehmen, uns zu treffen. Ich sage ausdrücklich uns, weil es eine besondere Ehre ist, dass ich Ihnen die deutsche Wirtschaftsdelegation vorstellen darf. Und ich glaube, wenn wir das Early Recovery Programm umsetzen wollen, wenn die Ukraine wieder aufgebaut werden soll, und zwar möglichst schnell ein Signal der Bereitschaft für Investitionen kommen soll, es ist extrem wichtig, dass die Damen und Herren, die ich mitgebracht habe, heute auch eine Chance haben, zu verstehen, was die Ukraine vorhat, vielleicht ihre Fragen zu stellen. Ich möchte trotzdem anfangen mit dem Tag gestern, den ich erleben durfte, in Teilen mit dem Präsidenten, was die Ukraine im letzten Jahr geleistet hat, wie sie den Widerstand erfolgreich organisiert hat, aber auch wie viel Leid die Menschen ertragen haben. Das ist noch immer beeindruckend und außergewöhnlich und ist für Deutschland und für die Deutschen, für die deutsche Bundesregierung wie für die Menschen eine Verpflichtung, die Ukraine weiter zu unterstützen.